Моє вітання. Ми продовжуємо наш ефір в нашій студії. Олег Рибачук. Вітаю вас, пане Олеже. Доброго вечора. Екс-голова. Я вже, знаєте, мені здається, що наш телеглядач вас знає, тому що да, ну, колись були головою секретаріату президента України. Сусідом вашим. Ага. Да, сусідом. Ну, тоді мене, наприклад, тут не було, але все ж таки. Ну, насправді, ви до нас на ефір прийшли в такому піднесеному настрої, тому що є тема для розмови, насправді. Да? Ні, живемо в країні, де просто кожну годину є теми для розмови, для аналізу, для безкінечних здивувань. А що, ну, будемо далі це робити? Я не знаю, для чого ми це робимо, да? Але, в принципі, ну, щоб потрібно... глядачам, можливо, теж. Глядачі теж дивляться, вони ж теж аналізують. Але сьогодні одна подія, ми її обговорюємо, завтра щось інше трапляється, ми вже про те забули. І такий, ну, точно серіал, коли вже не пам'ятаєш, що там в першій чи в п'ятій серії було, коли дивишся 20-ту. Але все ж таки, ну, почнемо з Генеральної прокуратури. Пан Шокін такою... Може, ну просто одним з персонажів таких дуже яскравих останніх днів став. Ну от насправді, да, є таке повідомлення. Павло Пинзенник про це сказав, голова парламентського комітету з питань регламенту. А він агентству Інтерфакс України повідомив, що Генпрокуратура відкликала з Верховної Ради подання на затримання і арешт народного депутата Сергія Клюєва. А ось і з підписом Шокіна цей документ направили до Верховної Ради. І, власне, після цього начебто подання має бути знову внесено на розгляд до Верховної Ради. Ну, от така інформація, хоча я нагадаю, що 16 червня пан Шокін вніс до Верховної Ради це подання, щоб притягти до кримінальної відповідальності та арешт Клюєва в рамках кримінального провадження щодо нього. А от зараз відкликання. Що відбувається? Хочуть покращити, я думаю, якість. У мене таке відчуття, тому що зараз пішли, дивіться, таке... Якість чого? Якість документу, подання. Тобто він хоче краще переписати. У мене таке відчуття, таке враження, зокрема, викликане тим, що нещодавно державу Україну, а це в основному відомство пана Шокіна, досить там принизив Портнов, який виграв суд в Європейському Союзі, зобов'язали державу там компенсувати всі витрати. І, ну, і Портнов там відверто знущався над нашою системою. І очевидно, що вони там допускають великі ляпи. І я мав розмови з українськими адвокатами з серйозного рівня. Ще пам'ятаєте, був у нас, є у нас такий зовсім майже свята людина Мельник, екс-ректор податкової, ну, який, ну просто от на нього подивишся, і видно, що людина свята. Вона не бере хабарів, а то, що брав хабарі, ну, то нечистий попутав. І він впевнено, цей Мельник казав, що він же втік в Париж, пам'ятаєте, там, потім з браслетом втік, ну, просто сага про форсайтів, да, там, це українська історія, це щось надзвичайне. Але я прочитав його інтерв'ю і зрозумів, що він говорить правду. Він говорив про те, що справа буде точно в суді. Він втік в Париж, там витримав паузу. Потім вернувся спокійно в Україні і всі думають, як же так, ну ж пов'яжуть же ж. Та ні, не пов'яжуть, тому що у нас справу розвалюють так, що жоден суддя не може прийняти рішення, тому що неправильне оформлення. Починаючи від неправильного там подання, закінчуючи, знаєте, ці процедурні речі, про які, ну, адвокати, який тільки адвокат не говорить. І саме законодавство у нас так виписане, що там просто, ну, адвокати це у нас в Україні мають жити гарно, але вони так не живуть, бо кажуть, що, ну, закон тут просто не має значення, вони вибудовуються на зв'язках. Тобто ви говорите про те, що навмисно люди, які працюють чи готують ці подання, як навмисне, вони роблять так, щоб можна було. Так, ну це ж якось змінити ситуацію. Це ж якось благодаріться 20. В кінці. Ну, звичайно, на цьому побудоване. Чому? Ну, чому? Це кожен українець знає, слухайте, це наші речі точно знають, що від вашого гаманця залежить, там, ваш гаманець – це найкраща соломка, коли ви падаєте. Чим він товстіший, тим м'якше просто падати. І, ну, це просто практика, це те, що вимагає зміни в Україні. Причому зміни не тоді, коли Шокін проведе реформу. А з Шокіним реформа в Генеральній прокуратурі неможлива із такими, як він. Рівно так, як і в Міністерстві внутрішніх справ. Поки там Аваков, там ніякої справжньої реформи не буде. Оце дали там грузинам трошки нову поліцію створити. І то спочатку ж там був такий супротив і стільки скепсису. Це зараз уже
один одного. Знаєте, вчора ввечері в цей же час в нас був Бачу Корчалава, який сказав, що єдині відомства, де реформи відбуваються, це одне з міністерств, яке він назвав, це саме Міністерство внутрішньої МВС, так? Так, але Авакова. Частиня, в тій частині, де там... Де працює Казгуладзе? Так. Ну, я так і сказала. Так, але він сказав, наприклад, це я так навіть дискутую, так, що це тому, що Аваков, він же зміг дозволити. Та він ні. дозволив, та він, і тому він, ця реформа відбувається. Він пручився, як міг. Там просто був тиск на бідного, нещасного такого ранімого Авакова. Це ж відома історія, він там пручався, як міг, використовувався зв'язки, але йому нав'язали цього заступника. Повертаємося до Шокіна. Він у всіх своїх заявах каже, по-перше, що закон передусім, що справи будуть відкриватися не тільки на там, нових політиків, не тільки на людей, які були щойно у владі, чи зараз є у владі, на всіх. Незалежно від рангу, партійності, посади. В мене, от дивлюся, хочу запитати пана Шокіна одну річ. Він швейцарську прокуратуру поважає? От, дивлюся в його очі ясні і запитую. Швейцарська прокуратура, вона в світі відома, правда? Відома. Уже всі Україні відомо вже рік про те, що швейцарська прокуратура. Шокін сказав, що жоден посадовець, я до чого йому підвожу, жоден посадовець, у якого там є підстави підозрювати у здійсненні там корупційних змін, все. Угу. Джихад, Аллах Акбар і прокуратура найде там з-під землі вас. В реальності Микола Мартиненко вже приця во язицях. Уже швейцарська прокуратура, не знаю, у них там 4 офіційних мови, якими ще мовами зробити запити в Генеральну прокуратуру, яка мовчить, як риба об лід. Прес-служба Мартиненка розказує, що цього не може бути ніколи, а швейцарська прокуратура уже через пресу, через своїх речників, на запити депутата Лещенка з публікаціями не тільки у швейцарських, а вже і в чеських виданнях, де підтверджується вкотре, що 30 мільйонів швейцарських франків, як хабар за сприйняття, підписання контракту, шкода, всі підкреслюють. Просто повертаюся знову, не треба мучитись в нашій Генеральній прокуратурі, як сказав Луценко, там чого треба Новікова, Королевську викликати, бо там, якщо на недолугого радикала там просто зняли, як він брав ці додаткові доходи, надходження додаткові незаконні. Добровільні. Та він потім вже сказав, ну да, було діло. А тут, мовляв, не вистачає відеодоказів. Так от, швейцарська прокуратура все зробила. Українська прокуратура навіть публічно не підтверджує. От, ну, я от хотів би почути, ну, мовчить. Зараз він не відповість, мовчить. Це фото, на жаль. Так. А якби відповідь пролунала, було б цікаво. Насправді, ще дещо сталося, так? І тому в мене навіть далі немає ніяких там ілюзій, що це невибіркове. Далі, що вони говорять? Тут же ж, ну це ж кожен раз, кожен попередник Шохіна вів приблизно так. Коли відчуває, що вже треба нести відповідь, збуджується дуже і починає там кликати справи. Так же і попередник теж зробив. Зразу щось заворушилося, повідкривалося, там якісь почали виносити там підозри, повідомлення. З'явився термін, від якого мене аж це Луценко, автор того цього пакетного саджання. Знаєте, як квадратно-гніздовий спосіб, а то пакетний. Значить, добре, там посажали там всіх радикалів, свободівців і прочих, які надто там загралися з владою вже, а тепер будуть сажати, мовляв, пакетно чи якось там паркетно інших. Новінський. Ну це ж якесь знущання над нашим здоровим глуздом. Шокін це презентує як, мовляв, підводку до корупції, ледве то, що Новінський, ну той теж свята людина, істинно православна, яка підтримувала, і це, я не знаю, кому це невідомо, підтримувала не просто активно, а була там ледве не тінню Януковича, особливо в його найбільш одіозний період. Ну, відома людина, правда? За що його прокуратура викликає? За які гріхи? Виявляється, там вже справа Амстора, акціонери, і тут уже Новінський вже просто відверто знущається, говорячи про те, що він там сторона, яка постраждала, і його викликають як свідка. Ну то це називається паркетний чи який там пакетний метод? Королівська, яка сидить у себе в офісі і яка досі не отримала виклик до прокуратури. Я ж знаю, я був депутатом, виклик не треба носити на телекамеру, його треба просто віддати, зареєструвати у секретаріат чи в комітет. І далі це вже питання секретаріату. Ну, у нас останнім часом все публічно робиться. Публічно, телевізійно, я б навіть сказав, бо публічність це
це краще слово, це показово телевізійно робиться. Картинка має бути. Хтось з піарників працює на цей рахунок непогано, певно, що хоча б... недолуго дуже працює, бо воно ж все... Непогано для того, щоб показати. Це вже, знаєте, різна ж реакція в людей. Це ви розумієте, як воно відбувається. Слухайте, там навіть... І ви бачите, що це шоу. А глядачі дивляться засідання уряду чи засідання Верховної Ради і таке. І в них, можливо, і виникає відчуття, що нарешті справедливість. Ні, у них це відчуття зникло вже давно після того показового арешту очільників МЧС. Що в нас там, між іншим? Яке там продовження? Де у нас ці брильянтові агнінці, ангели Шохіна? Де вони там? Що там у них відбувається? Чому ми якось про них не чуємо? Ось. А МЧС то просто от заглохло і... Нічого. Хоче важливо сказати про те, що був власне напад, бо хотіли зробити, чи навіть було намагання втрутитися в життя Віктора Шокіна. Да? Це і снайпери працювали, чи що там було. От головний військовий прокурор Анатолій Матіус, він сказав, що в принципі від найпоганішого сценарію врятувало Віктора Шокіна лише те, що скло в його офісі, в його кабінеті в Генеральній прокуратурі України, воно було броньоване. Ну, послухаємо прокурора військового і потім обговоримо. Від підлоги вбачається отвір великого формату, який прошив наружне скло наружного периметру і зупинився на броньованому склу ось тут, між металічною конструкцією і стеклом. Напрямок цього вистрілу фактично свідчить, прошу розступитися, поверніть камеру в сторону моєї руки. Розступіться, будь ласка. Розступіться, будь ласка. Фактично, можете мене відняти, свідчить про вистріл у сторону людини, яка сиділа чи мала сидіти на цьому стільчику. Тобто постріл був прицільний однозначно з використанням тепловізора і потужної зброї. Інші два постріли, прошу сюди. Інші два постріли, оскільки це було в нічний час, видно, тому що не поділені поверха і було погане освітлення, ми так припускаємо і слідство припускає, були здійснені на секцію вище, теж на висоті сидіння людини, але ці два постріли відбулися на секцію вище. Кулі вилучені з місця події. Зараз проводяться трасологічні і балістичні експертизи, а також інші слідчі дії. Навпроти, ми бачимо приміщення, офісний центр корпорації «Укрпідшипник», а також у продовження його з арештуваннями приміщення школи, де слідство розглядає версію, що там був снайпер, або в тих наступних будівлях, які розташовані далі. Зараз проводяться допити всіх мешканців, які встановлені для можливості встановлення обставин, чи бачив хтось, чи відчував, чи знав обставини, чи бачив підозрілих людей, чи підозрілі предмети. У сусідньому новому будинку були виявлені пошкоджені горище і збиті буквально перед, це висновок дасть експертиза, були віднайдені замки, які були збиті на горище. Тобто не виключається, що тут був спостережний пункт, вистріли проходили з іншого боку. Це був Анатолій Матіус, головний військовий прокурор України. Тут бракує ще таких коментарів, бо я це читав, що пан Матіус сказав, що людина, яка стріляла, добре знала розташування кабінету Путіна. А кажу, Путіна, господи. Що це Путіна? Так? Треба лякати цього. Пане, він так Олеж, зашуганий, цей нещасний Путін. Ну, думаю, такі загрози, у кого ще такі загрози. Нашого Шохіна, що він добре знав розташування, де меблі. І мало того, що знав, де хто сидить. Далі, не сказано, що на момент пострілу, це ж був вечір, що там були закриті шторами і жалюзями вікна. Металевими, на що експерти кажуть, що тепловізор там не працює. Но навіть якщо ми допустимо, що працює тепловізор, і що мова йде про замах, а не про залякування чи інсталяцію, чи там постановку якусь, то виникає питання, людина, яка так ретельно готувалася, спостережний пункт, який добре знає розташування внутрішнього кабінету генерального прокурора, він не міг не знати,
що вікна там броньовані. Просто не міг. Ну, це вам скаже будь-хто. Ви сюди, напевне, кілерів не запрошували, але будь-яка операція такого рівня, це моя була перша реакція. Ну, це ж очевидно. Абсолютно очевидно. Далі виникає там якийсь дивний збіг обставин, коли вже там грім і хмари над Шохіним такі зібралися, що там вже не тільки і американці, і європейці, а вже там автомайдан під'їхав до резиденції президента. Про це зараз поговоримо. А на що ви натякаєте? Я натякаю на те, що якось воно все так вчасно і якось благополучно трапилося, що в мене виникає питання до того, що це було дійсно професійно підготовлений замах. І друге, те, що навіть те, як воно відбулося, воно виглядає для мене надто дивний збіг обставин. Воно мені нагадує замах, який зробив в свій час прем'єр Лазаренко. От тоді Україна, пам'ятаєте? Ви не пам'ятаєте? Там такий же їхав там прем'єр-міністром, і там щось у нього десь там по дорозі бухнуло. Всі журналісти довго, тоді у нас не було такої свободи преси, але дуже довго якось, і після того Лазаренко пішов там розборки з Донецькими робити. Тобто так вчасно тоді цей замах став, і в українській історії багато таких моментів є. Тобто я виключаю, навіть не то, що так, я виключаю можливість поєднання в одному сюжеті професійну підготовку замаху людьми, які добре знали розташування кабінету генерального прокурора, які там вели довго спостереження в одному місті, потім використовували там сучасну снайперську зброю, і з тим, що вони не знали, що вікна не броньовані. Тобто, ну, як максимум, що можна сказати, що хотіли, як кажуть, ляканути. Але, ну, я не бачу сенсу теж в цьому, тому що, тобто, у мене довіра до цього сюжету дуже низька. До версії про те, що це такий професійно. Ще був такий замах грибників на Леоніда Даниловича Кучму, коли там людей з грибами арештували, і малий Деркач там отак захищав груддю президента. Тобто в українській історії багато є подібних сюжетів. Був ще замах з яйцем, який до Добра не привів. Тоді був вже з результатами. Так. Ну, пане Олеже, але для чого це робити? Для того, щоб, ви кажете, да, у Західу там є сумніви щодо роботи Віктора Шохіна, і це для того, щоб посилити його позиції в тому, що він є ефективним, дієвим генеральним прокурором. Далі я почув такий цікавий коментар Ігоря Кононенка, який вже такий не публічний, але ж ближайший побратим нашого президента, який приблизно, якщо це правда, я думаю, що правда, ну хіба там може бути в інтернеті неправда, там цитата була, десь в Фейсбуці я це читав в одному з блогів, про те, що Кононенко заявив, що там думка посла США і ЄС – це їх особиста справа, а Шохіну – боротись з корупцією. Дуже нахабна заява, якщо вона мала місце. І мені зрозуміло, що Шохін раніше натякав, що як він бореться з корупцією, не щадя живота свого, і що йому погрожують, і траляля, і траляля. Ну от на тобі тут. А далі ще жуть кажуть, і ще був один замах, знайшли пістолет у приймальні. Розумієте? Я не знаю, плакати чи сміятися, тому що насправді я знаю. І знаю це з розмови, наприклад, з тим же Леонідом Кравчуком, який мені якось говорив про замах, і він казав, що якщо дійсно серйозно президент, що якщо дійсно ставлять серйозно за мету тебе знищити, то ніяка охорона президентська тебе не спасе. І приклади в цьому від прем'єра Ізраїля до президента Сполучених Штатів. Тому розцінювати це як серйозний замах на життя Шохіна я б не став. Ну і ви вже згадали про власне таку акцію і автопробіг, який відбувся фактично, але не так просто все вдалося, тому що були активісти з іншим мітингом на дорозі до резиденції Петра Порошенка. І от цікаво, що один з тих активістів, да, який був там і зупиняв колону автомайдана, він також брав участь в акції протесту в посольстві США 1 липня. Да? І зараз ми покажемо відео, там, де видно його на оцих двох протестах. Ну, активісти. Не захищає, кого він захищає? Тим, що вони просять генеральний прокурор, назначить нормальні люди на конкурсній комісії.
на антикорупційного прокурора. Звідки така інформація? Це реальність. Я сам об этом писав. Це така реальність. Це Євросоюз об этом говорить. Отже так треба. Отже, ну, він президент вашої країни. Ви його не обрали хіба? Ви Автомайдан його обрали? Я не сторонець, я журналіст. Як же не обрали? Ми сюди вилазили. Ні третьому Майдану! Ні третьому Майдану! Ганьба! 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 Янки, геть з України! Янки, геть з України! Янки, геть з України! Янки, геть з України! Ну, насправді, не секрет про те, що акції протесту, політичні акції, вони не з'являються самі по собі. Є люди, в принципі, які працюють над ним, організовують. Чи схоже вам цей хлопець на одну і ту саму людину? Ну, безумовно, і в нього одна і та ж функція. Він очевидно, організатор. Там, або там, як у них там, десятники, сотники. Тобто, це люди, які за кошти зроблять вам будь-яку акцію. Проти апартеїду, і чи за там аборти, чи проти абортів, чи за життя на Марсі, за що завгодно. Ви платите, кажете, що їм треба, і вони це роблять. Ну, 31-го числа він кричав проти ще третього Майдану, і, власне, та інша акція, вона мала запобігти, теоретично, я так розумію, практично це сталося, автопробігові, щоб так, цей автопробіг дійшов до резиденції президента. Автопробіг до резиденції президента, так. Про що це говорить, да? Що, в принципі, цю акцію 31-го числа, другу, да, було зроблено спеціально під автопробіг? Так очевидно. Ким? Очевидно. Ну, так, людьми з адміністрації питання, президента чи просто з... Ну, очевидно, для чого вона зроблена? Для того, щоб не допустити активістів до президента. Ну, чужими руками, там, друзі друзів. Я не знаю, чи існують. От, між іншим, такою функцією в адміністрації у Медведчука займався такий собі Чеботар, який був заступником у міністра Авакова. Ми згадали про Авакова, де йдуть дуже реформи. Треба було б сказати вчора. Не бідна людина також, яка, пан Чеботар? Так, через розслідування того, журналістів яку, так, він просто дізнав. Так, я ж, мене життя з ним зіткнуло, я його 4 місяці майже звільняв з посади людини, яка в адміністрації Медведчука, потім він залишився у покійного Зінченка. І коли я прийшов на банку, мені сказали, що якщо я цю гниду не приберу, то там ні про які речі не можна говорити. А він взаємодіяв з усіма силовиками. От такі послуги він легко робив. І 4 місяці я його звільняв, як людина Медведчука. Потім я його звільнив, і він винирнув в уряді Тимошенка на такій ж посаді. Взаємодії з правовими охоронцями. І до мене підходили охоронці Ющенка, президента, говорили, Олег Борисович, він буде дуже корисний. От це приклад таких людей, які існують. Я знову згадав, щоб просто до відомства Авакова повернувся. Аваков виходив на екран і казав, що ця людина чесніший душі чоловік, мовляв, і що і він, Чеботар, виходив, вже коли його журналісти піймали, і говорив, що він постраждав, тому що він борець з корупцією. От таких спецмайстрів існує вроді дуже багато. Тому це можуть бути люди в адміністрації, хтось специфічно. Ну, як правило, це там друзі друзів. І для мене зрозуміло, що це ніякий нещирий мітинг. Це було видно, коли ваші колеги-журналісти просто показували цей мітинг. Якийсь там дядько на питання, а що ти тут робиш, нічого не міг. Це класична ситуація, як журналісти поясни. Перевіряють мітингарів. Абсолютно. Тому що мітинги є щирі, і ми знаємо, що є щирі. І будь-який учасник мітингу може сказати, чого він вимагає. А є ось такі, коли просто фейс кудись в сторону і бурмочеш якусь ахінею, або просто намагаєшся уникнути камери. І це був такий приклад. У нас лишається 3 хвилини, але я хочу встигнути вас запитати. Знаєте що, чи ви кажете, друзі друзів займаються цим? Да? Чи можливо, ну, ви знаєте, як це відбувається зараз за часів президента Порошенка? Все ж таки, чи дійсно з адміністрації президента куруються такі акції? Чи організовуються, скажіть, так, або контролюються? Що я можу напевне говорити, що без відома адміністрації президента цієї акції не було б. Без погодження. Чи вона організовувалась, як, це інше питання, тому що тут треба говорити емоцію. Але зрозуміло, що це певні люди в адміністрації президента, скоріше за все, це десь і служби охорони, або ті, хто займається там, діють на випередження, знали про акцію, вони не могли не знати. І думали про те, яким чином
Ну, слухайте, чим це відрізняється від того, коли активісти йшли до резиденції Януковича? Ну, трошки відрізняється, там, трішки поки відрізняється, не було силових. Але той же підхід, намагатися не допустити, зупинити, відвернути акцію, досить дурна позиція, тому що вона тільки... Ну, додає масла вогонь. І загострює увагу. Тому що, а мета акції ми пам'ятаємо. Звільнення негайне генерального прокурора Шохіна. Хоча я хочу сказати, що саме по собі звільнення Шохіна нічого не вирішить. Нам потрібно принципово міняти стосунки правоохоронних органів із політиками. Правоохоронні органи не можуть бути цепними собаками. Вони мають бути цепними собаками псами демократії. А не президента, чи там уряду, чи міністра якого-небудь Авакова, чи депутатів, чи будь-кого. І ця незалежність контролюючих органів від політиків – це основа проблеми нашої. Це те, що зупиняє Україну в розвитку. І це треба законодавчо врегулювати. І далі раз і назавжди, щоб подібних ситуацій у нас не було. І ті конкурси, про які говорять, вони мають сенс лише тоді, коли людина, яка виграє конкурс, не попадає в залежність знову від того ж Порошенка, Яценюка чи якогось там Авакова. Якщо ви встигнете за півхвилинки прокоментувати ось що, сьогодні стало відомо, що в Раді зареєстрували законопроект про про те, що будуть наказувати за критику влади. Депутат від Народного фронту Костянтин Матейченко, він цей законопроект подав на розгляд 22-25. Ну, власне, навіть ним пропонується внести зміни до Кримінального кодексу України, і там цитата вже російською мовою: «Умисне дійство по підриву авторитету государства і власті буде усилене наказання». От, власне, щоб посилити... Тільки государство Росії, я розумію. Держава Україна, і не мрійте, шановний депутат. Чи може Верховна Рада восьмого скликання, яка є діє сьогодні, ухвалити такий законопроект? Перше, дуже сумніваюсь. Друге, якщо вона це зробить, вона тільки прискорить трагічний для себе розвиток подій. Просто треба зрозуміти, що українське суспільство змінилося. І це вам не зашугане російське і не зашугане там в великій частині білоруське, при всій моїй повазі. Українці продемонстрували, що їх не просто лякали, їх вбивали. І це погано закінчилося для тих, хто хотів над ними знайти управу. І друга моя реакція, вже як європейця, слухайте, це якесь... Тут прем'єр говорить, що посада віце-прем'єра з питання європейської інтеграції з 1 січня у нас вступає в силу угода. Президент кричить, що до 9 грудня ми маємо прийняти пакет законів антикорупційних, тому що знову безвізовий режим, а тут... Здрасте, як сказав один відомий політик. Альо, гараж, ви там... Соображаєте. Дякую вам за те, що нас завітало. Олег Рибачук, наш гість. Залишайтеся з нами. Далі ефір продовжать мої колеги.